Спочатку сухе тренування, потім вправи у воді. Навантаження для дітей менше, говорить Артем Вагін. У такій послідовності тренуються спортсмени-акватлоністи. Акватлон – це боротьба під водою та на воді. Беру участь два учасника, які борються три раунди по 30 секунд кожен. Кожному із спортсменів одягається обов'язково захисна шапочка з захистом на вуха, такий як у водні поло, але жовтого і червоного кольору. А на гомілку кріпляться такі дві стрічки – одна червона, одна жовтого. Вірніше, по дві жовтого і по дві червоного кольору. Після стартового свистка обидва спортсмени ниряють на глибину від 2 до 6 метрів, в залежності від того, на якій глибині знаходяться круги, пропливають через ці два круги і на протязі 30 секунд борються. Перемагає той, хто зірвав стрічку суперника і показав її над водою судді. З-під води ця боротьба виглядає так. Такі стрічки Артем Вагін зривав суперників на змаганнях різного рівня. Чоловік почав займатися цим видом спорту 5 років тому. За цей час брав участь у багатьох змаганнях, як і обласних, так і всеукраїнських, а також міжнародних. За ці роки, що я займаюся акватлоном, я чемпіон області України, а також з 2017 року в Естонії виграв Кубок світу. Крайні змагання, які нас проходили на початку зими в Одесі, це були всеукраїнські змагання. І там серед, я вже не пам'ятаю, скільки було учасників, у своїй віковій категорії і ваговій, я здобув перше місце. Оскільки в мене вже було звання кандидата в майстра спорту, ми підготовили пакет документів, відправили на Київ, і по результатам цих змагань мені було присвоєно майстра спорту України з підводних видів спорту. На зараз в Україні саме з даного виду спорту це поки що перше єдине звання. Діти, які займаються акватлоном в Миколаєві, розбиті на групи за віком. Позакарантинний період тренуються 3 рази на тиждень. Зараз рідше. Ти ниряєш на дно і борешся там. Мені це дуже понравилося. Ну, виглядить ефективно. Ефектно. Складно, так що треба дихання надовго затримувати. Сама секція акватлону не має грошової підтримки ані з міського, ані з обласного бюджетів, говорить тренер Артема Вагіна Сергій Кущ. Проте вид спорту корисний, додає тренер, та пояснює, як набуті на тренуваннях навички можуть знадобитись у житті. Плюси в тому, що чоловік розуміє. Плюси в тому, що людина розуміє, як потрібно себе поводити у воді, розуміє, що з ним може трапитись, якщо закінчиться повітря, і що найважливіше, що він розуміє, що відбувається з людиною, яка панікує. Тобто боротьба, що буде, якщо його схоплять, ну і розуміє, що в воді бавитися не треба, і чим це може закінчитися. Практично акватлоністи – це готові рятувальники, які готові до роботи у воді. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.